Вітаємо шановних телеглядачів. В ефірі програма «Влада і громада». Сьогодні ми запросили в студію голову Федерації профспілок Черкаської області Петра Васильовича Шевченка. Петре Васильовичу, вітаємо вас в нашій студії. Доброго дня, дякую за запрошення. Хотілося б поспілкуватися з вами по підсумках року 2015-го і, можливо, про те, як буде жити профспілкова громада області у 2016 році. Отже, почнемо з 2015-го. Якщо коротко підбивати якісь підсумки і оцінювати результати, що було найбільш значимим, найбільш вагомим і, можливо, найбільш реалізованим у році 2015-му? Дякую. Я б зупинився на тенденціях, які відбувалися у самому профспілковому русі. Може, вони і незамітні, але вони сформували насамперед єдність профспілкового руху. Якщо декілька років назад ми говорили, що є федерація профспілок, є інші профспілки, які не знаходять порозуміння і не знаходять солідарних дій, то у цьому році, в році, який завершився, ми можемо говорити про те, що відбулося єднання профспілок. Створений спільний представницький орган, до якого ввійшли Федерація профспілок, інші профспілки, які називалися незалежні, інші профспілки, і створений штаб, який сьогодні потужно працює із Кабінетом міністрів. Спільний представницький орган має повноваження і можливості долучитися до тих процесів, які відбуваються сьогодні в соціально-трудових відносинах в Україні. Голова Федерації профспілок України, він же очолює спільний представницький орган Григорій Васильович Осовий, постійний учасник засідань Кабінету міністрів. І, власне, думку профспілок завжди має можливість донести. Я не говорю про те, що така можливість донесення наших задумів, наших претензій, наших побажань завжди реалізовується. Ні, навпаки. 2015 рік відзначився тим, що профспілки вступили у колективний трудовий спір із урядом і об'єднанням роботодавців. Власне, за історію незалежної України вперше відбулася отака ситуація, коли законним чином у вимогах чинного законодавства профспілки знайшли можливість показати, що уряд не виконує своїх функцій. Насамперед, які претензії? Це низькі соціальні стандарти життя людей. Не переглядався декілька років, майже 10 років, стандарт прожитковий мінімум. Тобто, уже реалії змінилися, а прожитковий мінімум залишився зовсім. В основу розрахунків життя українців закладається несправедлива вартість, ціна життя. Відповідно, і мінімальна заробітна плата, яка не переглядалася практично декілька років, і закладалася у бюджет минулого року, була тільки збільшена не в грудні, як передбачалося бюджетом, а у вересні місяці. Власне, це не змінило матеріальне забезпечення українців, так як інфляційні процеси набагато більші, ніж передбачалося державним бюджетом минулого року. Вступ у колективний трудовий спір дозволив показати проблематику. Адже не тільки прожитковий мінімум, мінімальна заробітна плата, мінімальна пенсія і стипендія – показники соціально-трудових відносин. Це зайнятість населення. Зайнятість населення, ми не будемо сьогодні говорити про території, які тимчасово окуповані, але біля 2 мільйонів робочих місць ми втратили протягом 2015 року. Візьмемо Черкащину. Якщо 1 мільйон 200 жителів в області, офіційно працюючих, які сплачують єдиний соціальний внесок, 260, якщо додати ще фізичних осіб-підприємців, ну, нехай 350 тисяч сьогодні офіційно працює. Фактично четверта частина населення лише, так?
Тут ми ще раз показуємо проблематику неофіційної заробітної плати, неофіційного працевлаштування. І ця тіньова зайнятість, яка урядом визначається у межах 45-50%, показує ту проблематику, яка є в країні. Тобто ми сьогодні говоримо в багатьох аспектах неправду. Так країна довго жити не може. Тому відбувся вперше за часів незалежності трудовий арбітраж, яким чітко, повторюю, в межах чинного законодавства показано, що повинен робити уряд. Це насамперед підвищити соціальні стандарти. Безперечно, безперечно. Це головне, тому що, власне, уряд працює для людей, а люди зараз зубожіли, власне, до межі, я б сказала так. Можна сказати і більше. І таке унікальне явище, яке характерне для України, це бідність серед працюючої людини. Як людина, яка офіційно працює, повинна отримувати... Подекуди дуже тяжко працює, правда? Це не лише там, коли люди так, сидять такі... з ручкою, з блокнотом, скажімо так, а є багато дуже людей фізичної праці, які фактично втрачають здоров'я і так далі, отримують за це копійки. Це просто ганебне явище. Я б сказала, що профспілкам тут треба не так м'яко і делікатно, а просто бити в набат, тому що, власне, профспілки захищають інтереси працюючих людей в першу чергу, так? Ви знаєте, оця ситуація із тим, що профспілки повинні бити, виводити людей на вулиці, в поточному, звітному, вірніше, році, показала, що на сьогоднішній день у нас не сформовано ще громадянське суспільство. В стадії становлення, я б так сказала. Так. Ми проходимо еволюційні процеси, які відбулися на розвинутих країнах, в Західній Україні. І сьогодні, власне, йде формування не тільки профспілкового руху, а і формування громадянського суспільства. Ми один одного підтримуємо і є частинкою громадянського суспільства. Адже не може такого бути, що профспілки проводять протестну акцію біля Верховної Ради, біля Кабінету міністрів. Уряд не чує і суспільство не чує. Такого не може бути. І, власне, тут претензії насамперед до уряду, до виконавчої влади. Рік запам'ятався активними протестними акціями, не тільки профспілок. Ми досить часто проводили спільні акції із підприємцями, акції, які були направлені на необхідність впровадження умов праці, насамперед, в оподаткуванні. Адже скільки років ми говоримо про справедливий податковий кодекс? І скільки було напрацювань, скільки працювало зарубіжних експертів, громадськість, надавалися пропозиції від профспілок, від підприємців? І знов проблема. Проблема, яка показує, що уряд не чує. І претензії не тільки до цього уряду, і до попередніх. Попередні уряди працювали практично не... І, власне, Революція Гідності відбулася чому? Причиною стало непідписання угоди із Євросоюзом. Але проблеми більш широкі були. Це те, що людей не чули, те, що людям не було умов для реалізації їхніх можливостей. Молодь хотіла і зараз, на жаль, та тенденція є, виїжджати з країни. За державний бюджет проходить навчання в більшості випадків. І люди, які повинні відпрацювати на державу, забезпечити її розвиток, покидають державу, тому що не мають насамперед робочих місць. Робочих місць сучасних. І сучасними технологіями. А якщо і мають, то не мають стимулу для того, щоб, скажімо так, щоденно приходити на це робоче місце і виконувати якусь певну роботу. Тому що винагорода за працю, знову ж таки, те, про що ви говорили, це просто, власне, знаєте, заробітна плата – неадекватна. Механізм регуляції, механізм підвищення своєї кваліфікації, можливості стимулювання до роботи. Як може бути, коли мінімальна заробітна плата не відповідає сьогоднішнім реаліям? І ми бачимо занепад в державних органах управління. Не дивлячись на прийняття закону про державну службу, він не став тим стимулом, коли люди
хочуть сьогодні працювати. Я б сказала, що державна служба взагалі втратила свій авторитет. Так. І навіть якщо подивитися навколо і подивитися на те, які люди сьогодні приходять працювати в органи державної влади, мені сумно і соромно подекуди. Нам, не завжди. З вами, як випускникам Академії державного управління, звичайно, є про що в цьому випадку поговорити. Але, продовжуючи тему, ми практично цілу осінь проводили акції протесту. Біля Верховної Ради були акції протесту, які проводились не проти, а за. На підтримку. На підтримку тих законопроєктів, які були внесені на розгляд Верховної Ради. Це декілька законопроєктів, які стосувалися підвищення прожиткового мінімуму і, відповідно, перерахування заробітної плати, пенсій і стипендій. Законопроєкт, який відміняв 15-відсотковий податок на пенсію для працюючої людини. Законопроєкт, який стосувався фондів соціального страхування. Адже ми знаємо, що сьогодні застрахована людина, відраховуючи чесно свої єдиний соціальний внесок, не має можливості отримати санаторно-курортне лікування, не мала можливості оздоровити дитину. Це не тільки втрата людини, яка працює офіційно, але це втрата до державного бюджету. Адже не працювали санаторії, санаторії-профілакторії, дитячі оздоровчі заклади і не відраховувались, відповідно, кошти до місцевих бюджетів, до державного воно бюджету. Воно все пов'язано і, скажімо так, одне тягне за собою інше. Так. Формування бюджету наступного року, уже 2016 року, відбулося без участі партнерів соціальних. Ні об'єднання роботодавців, ні профспілки не були активними учасниками. Та що говорити про соціальних партнерів, коли депутати Верховної Ради, які приймали державний бюджет, несучи відповідальність перед виборцями, його не читали. Як можна прочитати за декілька годин, за декілька хвилин проєкт бюджету? Документ, який, та, скажімо так, який потребує серйозного обговорення, аналітики, роботи, змін. Та. Якщо профільні комітети Верховної Ради не мали можливості його бачити і обговорити, внести якісь поправки, які стосуються людини праці. Звичайно, це ганебне явище, яке повторюється вже не один рік і за участі Кабінету міністрів Арсенія Петровича другий раз підряд. Петре Васильовичу, ну, зрозуміло, що 2015 рік, він був такий буремним, і, як ви сказали, що переважали якісь акції підтримки, скажімо так, або ж навпаки, акції на всупереч тому, що відбувається. Я думаю, що не помилюсь, коли скажу, що очікують і профспілки, що 2016 рік буде трошки спокійнішим. Хоч мавпа, вона така тварина і дуже жвава і непосидюча, власне, але ж все-таки хочеться вірити, що рік буде ну, хоча б трошки, хоча б на кілька відсотків позитивніший, ніж рік 2015. Чи є у вас якісь підстави так думати? Знаєте, віра вірою, але, власне, ми не сиділи і працювали над цим. Сьогодні ми активно співпрацюємо із міжнародною спільнотою. І, власне, Україна, заявивши про євроінтеграцію, сьогодні, наскільки активно нас підтримують євроспільнота і хочуть бачити нас у спільній європейській сім'ї, європейській родині, нам потрібно змінитися. Змінитися кожному. Тому що ну, не може такого бути, що десь є уряд, є десь профспілки, є роботодавців, а на робочому місці кожна людина працює правильно. Ні. Сьогодні нам потрібно змінюватися разом. І влада, і працівники, і роботодавці. Але знаходити порозуміння. Для цього потрібно бути відкритим. Для цього ми звернулися і в Міжнародну організацію праці, де вже чітко сформульовані претензії до уряду у навіть можливостях спілкування. Ми не говорили про те, що 2015 рік
практично був закритий для спілкування на національному рівні. Є така інституція, як Національна тристороння соціально-економічна рада, де три сторони партнерства, роботодавці, профспілки і уряд мають обговорювати важливі питання соціально-трудових відносин. І бюджет, і трудовий кодекс, який на слуху вже 20 років, і ви пам'ятаєте, які активні процеси проходили і в Верховній Раді, і на телебаченні, на радіо, на майданчиках різних, про які загрози несе законопроект трудового кодексу. І що ми сьогодні маємо? Його немає. Внесли поправку, яка стосувалася можливості євроінтеграційної, де дійсно не повинна бути дискримінація по полу, іншим показникам. Цього ми досягли. Але є претензії сьогодні чітко, які направлені і уряду, і президенту, і голові Верховної Ради про взаємовідносини із профспілками. Адже цей рік не став винятком претензій уряду на майно профспілок. Громадська організація, яка протягом скількох років утримує санаторії, готелі, уряду це не подобається. Треба забрати це майно. Ми не говоримо, що сьогодні не можна знайти порозуміння. Навпаки, сьогодні потрібна співпраця і приватний капітал, і державний бюджет, і можливості об'єднань роботодавців, профспілок повинні бути направлені на створення насамперед робочих місць. Адже без економіки ми сьогодні на одному бажанні забезпечити бюджет людей, які працюють у бюджетній сфері, ми далі рухатись не можемо. І от такий показник, який закладений уже у бюджет наступного року, для мене незрозумілий. Як може людина отримувати допомогу від держави, працюючи? А хто ж тоді повинен забезпечувати надходження до бюджету? Я говорю про субсидії на житлово-комунальні послуги. І сьогодні, збільшивши чисельність сімей, які повинні отримувати субсидію, ми в якійсь мірі і морально завдаємо певного приниження. Людина... Ну, взагалі ситуація, як на мене, не дуже нормальна, тому що фактично більша половина населення держави, дві третини населення держави отримують субсидії. Що це тоді за держава така, де лише одна третина населення фактично знаходиться не за межею бідності, виходить так. Але це наш такий загальний спільний біль, я думаю, що не лише профспілки цим переймаються. Давайте, Петре Васильовичу, про щось приємне. Я знаю, що новорічні свята тривають, і ви не залишилися осторонь цієї доброї справи. Буквально хвилина про те, що вдалося зробити, якщо би так підбити такий невеликий підсумок. Сказати, мова йде про дітей. Так. Ми в цьому році зуміли акумулювати біля 6 мільйонів гривень на дитяче оздоровлення. Угу. Адже кошти фонду соціального страхування в цьому році не передбачалися на дитяче оздоровлення. Зуміли зберегти санаторії, профілакторії системи освіти. І 3 місяці оздоровлювали дітей безпосередньо у цьому закладі. В інших дитячих оздоровчих закладах області ми акцент робили. І заклади підтримали, і дітей оздоровили. Те, що ви говорите про новорічні свята, про Різдво, так, ми традиційно вже протягом 10 років проводимо для дітей різдвяні такі заходи, куди приходять і священники, приходять профспілки. Новорічні рамки, як раніше говорили. Рамки, ляльковий театр наш, академічний черкаський, проводить відповідно розважальна програма. Діти отримують новорічний набір цукерок. І з кожним роком, от я вже цю тенденцію відмічаю і дітям, батькам про це говорю, що наші діти більш стають українськими. Вони згадують ті традиції дідусів, бабусів. Вони сьогодні знають, що таке
Різдво. Що таке... Вертаємося до витоків, так. І це добре, о, що це, діти роблять це першими. Теж приємно, що ми також до цього долучаємося, адже ці 4 дні могли б відпочивати, але треба забезпечувати і майбутнє наших дітей. Діти розуміють, що про них піклуються. Петро Васильович, це дуже важливо, і насамперед, власне, подяка від батьків тих дітей, які взяли участь і оздоровилися, і взяли участь у всіх тих заходах, і вас з новим 2016 роком, нехай він буде вдалий для вашої організації, для системи в цілому. Нашим телеглядачам хочу нагадати, що сьогодні в студії програми «Влада і громада» ми спілкувалися з головою Федерації профспілок Черкаської області Петром Шевченком. На все вам добре, Петро Васильовичу, і вам на все добре, шановні телеглядачі. До побачення. Дякую, до побачення.